кожен транспорт буде обладнаний повністю системою. Це на кожній двері буде знаходитися валідатор, і крім того, ще будуть знаходитися QR-коди. Ну, там ще багато технологій, ну, поки ми за них ще... Раніше вже були валідатори, чи будете продовжувати контакти по ним? Чи... Були валідатори, ми їх демонтували, щоб забезпечити нашу обороноздатність. Тепер у нас трошки інші валідатори, їх трошки менше. Тому, ну, ви знаєте, да, транспорт працював з безкоштовним електро. От, тому ми зараз поновляємо це все. Це трошки інші валідатори, ті ж функції він несе. Крім того, ми додали QR-коди і ще буде мобільний додаток. Раніше було ще тестовий режим, як валідатора, коли тільки встановлювали. Чи буде в цей раз таке? Ні, все залежить від того, хто переможе в конкурсі. У нас декілька компаній. Якщо вони будуть використовувати такі ж валідатори, як у нас зараз є, то ніяких тестових режимів немає. QR-коди, вони взагалі не потребують тестового режиму, вони працюють зразу. Тому я думаю, що ні. Тому і я на своєму докладі казав, що дорожня карта, яку ми написали, вона буде трошки скорочена, тому що ми вже, в принципі, готові до цього провадження. А загалом, чи плануєте створювати якісь такі проїзні, щоб було дешевше платити? Всі проїзні будуть з якимись бонусами, абсолютно всі. І навіть для пільговиків. А як активно користувалися валідаторами раніше? Чи використовували активно валідатори? Так, чи... да. Ви знаєте, дуже великий був процент використання валідаторів, коли був ковід. Тобто це, в принципі, і поштовхнуло нас на те, щоб безконтактна плата проводилась. Да. Я думаю, і зараз у нас кожен день потрошку цей процент, відсоток цей зростає. А що ви можете сказати загалом після повернення оплати на проїзд, так як змінилася ситуація з транспортом? Вже як тиждень? Зараз ми тільки наблюдаємо цю ситуацію. Іде перерозподілення пасажиропотоку. Пасажиропоток не зменшився, але він перерозподілився між трамваєм, тролейбусом і автобусом. Це ми зараз ще будемо декілька тижнів наблюдати, тоді ми порахуємо це все. І в залежності від цього будемо вже дивитися, нам додатково випускати транспорт або скажімо так, переселити на якісь другі маршрути.